Ще буде все, моя дорога в небо, ще будуть грози і дощі, ще будуть сльози і пустеля, і шлях проляже мій вночі. Не раз паду ще на дорозі, і ноги ще зіб'ю не раз. Не раз схилившись у знемозі, я буду плакати в сльозах. Але, мій батько, знаю, поряд завжди зі мною будеш ти, і твій незримий тихий погляд мене провадить до мети. І коли йтиму по низині, через долину гірких сліз, зі мною будеш ти незримо, як і досі був зі мною скрізь. Мій Бог, прошу в тебе одного, бо знаю, буде все в житті, щоб ти лиш був завжди зі мною, і моя рука в твоїй руці була завжди. Завжди, мій Боже, які би бурі не пройшли, які б не були страшні грози, лиш був би поряд ти завжди. З тобою небо хмарне, ясне, з тобою сонце і вночі, з тобою і у горі щастя. Ти сонцем сяєш уночі. Коли ти поряд і в пустелі немає спраги, ти вода. В долинах твориш ти джерела, благословіння лієш сповна. З тобою, Боже, все здолаю, всі втрати зможу понести, бо у тобі, мій батьку, маю джерела сили з висоти. Мій Бог, прошу в тебе одного, куди б мене ти не повів, іди завжди зі мною поряд, моя рука в твоїй руці. І так до неба, у висоти, на гору вічного царя, чиє лице ясніше сонця, чию любов не містить вся земля. З тобою поряд хочу бути, тут на землі і в небесах. Я віддаюсь тобі назавжди, тримай мене в своїх руках. Амінь.